У Кременецькій центральній районній лікарні відкрили відділення гемодіалізу. Відтепер жителям району не треба їхати до Тернополя на лікувальні процедури. Подробиці – далі. 7 років по 3 рази в тиждень Наталія Ломакович їздить до Тернополя на процедури гемодіалізу. Жінка 20 років хворіє цукровим діабетом, а ще у неї ниркова недостатність. 5 годин ранку треба вставати, щоб добратися до Тернополя. Там 4 години процедура йде. Ну, на ту процедуру коштів йде, раніше казали, 800 гривень за один діаліз, а зараз вже 1000 з чимось. Ну, все дорожає і таке дороге наше життя. Зараз ви будете лікуватися вже тут? Так, а зараз я вже чим? Ну, мені вже не треба вставати в 5 ранку, так як я живу тут і недалеко. 8 годині, на 8 годину сюди. Велика заслуга у створенні відділення ініціатора та благодійника Володимира Левчуня, який теж потребував лікування у цьому відділенні, але не дожив до його відкриття. Пам'ятну дошку, яку встановили на стіні медичного закладу, на честь пана Володимира відкривала його дружина. Він сам хворів, переживав це і знав потребу людей, які помирали, не доїжджаючи до Тернополя, щоб пройти гемодіаліз. 6 годин треба було лежати, просто очищувати кров, очищувати нирки. І він на собі то відчував, що це необхідність така людям, які не мають можливість доїхати. І він казав, я буду їздити в Тернопіль, але тих людей, він дуже шкодував, поважав, взагалі любив людей і життя. І для них саме він старався. Наразі у відділенні 9 працівників. 2 лікарі, 3 медсестри, 3 молодших медсестри і технік. У нас знаходиться на даний момент 4 апарати штучної нирки, водоочисна система. Ми можемо обслуговувати одномоментно 3 пацієнтів, тому що 4-й апарат він знаходиться як запасний. Влада області обіцяє надалі розвивати медичну галузь у районах, адже там вона чи не найбільше потребує підтримки. Даний гемодіалізний центр є центром і результатом спільної роботи не тільки держави, органів державної влади, які передбачали, виділяли кошти під будівництво і переобладнання даного приміщення під гемодіалізний центр. Це є результат спільної партнерської співпраці бізнесу, зокрема, який інвестував понад 1,5 мільйона гривень прямих інвестицій, людей, лікарів, котрі зібрали кошти символічні, і держави. Була знайдена формула, що тут відкриється в районі лікарні, відкриється відділення нашої обласної лікарні обласної ради комунальної. І знайдена форма, що місцева влада готує відділення, ми відкриваємо це відділення, а представники фірми, власне, готують цю хімводоочистку і, що саме основне, апарат штучної нирки. Таким чином, тільки пряма сума інвестицій інвестора вклала близько 5 мільйонів гривень за теперішнім часом. Звичайно, ще до цього часу було підготовлено саме відділення, бачите, проведений ремонт. В області є лише 3 лікарні, де надають послуги гемодіалізу – в Тернополі, Копичинцях, тепер у Кременці. А у вересні планують відкрити таке ж відділення і в Бучачі. Також у Кременці керівники краю ознайомилися з роботою нового державного підприємства «Агроцентр Єврохім Україна», яке забезпечує постачання мінеральних добрив у західному регіоні держави. Таке підприємство на Тернопільщині єдине. Наразі там 16 працівників. У вересні його відкриють офіційно. Сировину туди завозять з різних країн світу. Підприємство тільки почало працювати. Ми будуємося, ще ми ремонтуємо і під'їзні колії, так як ви бачили, і побудовані тільки у нас і підкранові колії. Ми тільки розпочали працювати. На сьогоднішній день реалізовано порядка 20 тисяч тонн добрив. Сьогодні ми маємо проєкт, який оцінюється за попередніми підрахунками 45 мільйонів гривень інвестицій. Ми вже домовилися про те, що до кінця року тут буде працювати більше як 50 осіб. Середня заробітна плата по цьому підприємстві складає від 4,5 до 5 тисяч гривень станом на сьогоднішній момент. Я сподіваюся, що ми цю тенденцію збережемо. Одне таке підприємство для Тернопільщини – це мало. Тому планують розширювати його і створювати у майбутньому нові.